Всім привіт! Сьогодні наша рекламна розпаковка в жанрі домашнього відео, і вона присвячена трьом самим таким резонансним моментам в рекламному житті, там, в житті рекламної спільноти, які завжди викликають такі жваві обговорення, в центрі уваги стають рекламної спільноти. І це, ну, як мінімум чверть століття в моєї кар'єрі я можу це спостерігати. І зараз, тут кілька днів тому, ви знаєте всі, я думаю, тому що мене запитують постійно, там останні там 2-3 дні, а що там з МХП, з Мітньова, Івандогом там і так далі. Тож я вирішив поговорити саме про це. Точніше, тут дисклеймер, це не офіційне наше експертне заключення, тому що Всеукраїнська рекламна коаліція ще очікує там певні документи від МХП. А це таке, ну, саме розпаковка неформальна, де я хотів би розповісти про свій досвід оцих трьох таких дискусійних тем, які завжди викликають дуже такий неабиякий резонанс. Тобі ж ці три теми. Це тендери, це крадіжка рекламних ідей, і це третій, це там рекламний фестиваль. Давайте так я назову. І я почну там з третьої, тому що це там тема в меншій там степені там стосується. Цього конкретного там кейсу. Що я маю на увазі? Коли ми кажемо рекламний фестиваль, і рекламний фестиваль публікує якісь результати, то завжди в топі і є недовольні, незадоволені, які скажуть, що там все там куплено, журі не кваліфіковано. Там організатори неспроможні, і там ідеї там вкрадені, там перемогли, чи там в кращому випадку не свіжі. І що ще раз свідчить про некомпетентність журі, ну і так далі. Я цю тему, я думаю, що всі професіонали дуже там знаються на цьому. Я ще раз кажу, що тут в нашому випадку я не буду на цьому там зосереджуватися. Я тільки скажу, що коли ми кажемо про воровство чи про крадіжку ідей, чи вторичність рекламних ідей, то у нас був досвід. Може, хтось пам'ятає, що був аудит рекламний, років там 5-7 він існував при Київському міжнародному фестивалі реклами. У нас там був там спеціальний, там заточений на це персонаж, який вишукував, що хто у кого готов вкрав. І він завжди писав після там фестивалю, що тут там не свіжа ідея, тут не свіжа, тут вкрадена, тут. І я його запросив, щоб він написав після, зробити цю роботу тому на умовах NDA, коли вся фестивальна програма була, конкурсна програма була вже сформована, я йому відсилав її. Він шукай. І він там в Excel-табличку вносив в протоколи там журі, там вони там в Excel такому були сформовані. І він вносив, тут вторичний давав лінк, тут вторичний він давав лінк, там і так далі. І члени журі
коли отримували від оргкомітету конкурсні роботи, вони мали таку там спеціальну колонку, де ну, тось, якби могли освідчиться, що тось, якби є тось, якби певна схожість, а можливо, тось, якби не тільки схожість там з рекламними ідеями. А зразу скажу, що ця там тема заглохла, тому що за там не пам'ятаю скільки там, скажімо, 5 років було десь там десь 100 випадків, коли він щось знаходив, і тось серед там 5 тисяч конкурсних робіт було, тось, якби там 100 з повторами, які він знайшов, може там більше було. І серед цих там члени журі звернули увагу, здається, мені на 2. Ну, тось, якби випадки, які були такі, ну, тось, якби вирішальними, щоб цю роботу, ну, тось, якби не пропустили там далі по конкурсні такої ієрархії, там шорт-ліст, бронза там і так далі. А, ну, тобто, якби ця тема була у всякому разі, там з точки зору, ну, тобто, якби оргкомітету Київського міжнародного фестивалю реклами, там з успіхом від менеджерина, але там у рекламній спільноті вона там залишилась. І ви знаєте, там дуже добре знається, що є там Джоаля Помпе, там спеціальний ресурс, там мій колега по ЕФІ, на ЕФІ, господі, по ЕПІКА журі, і він там якби вишукує ці тось, там схожості, і кожного разу він пише тось, там оригінал, або там якби, чи ні, тось, якби вкрадено, чи ні, і там рекламна спільнота, він там і так формує свою там відвідуємість сайту, да, там популярність. Вона там голосує, тому що там це тема завжди жваво обговорюється, хто у кого що вкрав, ну, з точки зору зараз рекламних ідей, я маю на увазі. І так, тут, ну, тось, якби не фестиваль, і ну, там журі як такого немає. І учасників, як такого немає, можна тось, там, деякою мірою там, вважати тендер фестивалем, але тут ні. Тож залишаються дві теми, які там завжди, на жаль, є ну, такою точкою роздору. На жаль, я зараз кажу, ну, тось, якби, перш за все, напевно, про тендери, тому що дуже багато, і це не тільки там українська специфіка, дуже багато випадків, коли тендери проводяться з рук вон погано, коли не кваліфіковані там дії менеджменту, компанії клієнта, де є на все згодні там агенції, які там не поважають себе і, ну, собственно, як агентства і там йдуть там на поводу, є так звані там липові чи тось, якби там псевдотендери, щоб там прикрити відкати для decision-мейкерів, які вже там з кимось там домовились і набирають таке там пушечне м'ясо, дуже багато поганого я зустрічав в цьому, тось, якби, і, ну, тось, вона така вічна, тому що, ще раз кажу, там змінюються покоління, а ось там, якби, там помилки ті самі, і граблі ті самі. Десь, може, там 20 років тому приблизно, як називається цей період, тобто два бібідіо тому, було, тобто тоді, тоді франшиза бібідіо була у агенції «Провід» і керувала «Провідом» Тетяна Василенко. І от тоді от Тетяна, вона була в правлінні Всеукраїнської рекламної коаліції, там вона ініціювала такі, у нас перші у нас були рекомендації, етичні норми проведення тендерів. З тих пір пройшло 2 чи 3 там редакції,
І зараз є редакція, там вона формулюється як, можу там помилятись, можна на сайті Всеукраїнської рекламної коаліції, там в розділі правове регулювання, там саморегулювання, знайти ці рекомендації. Вони як би там дають, це, ну там взагалі-то це переклад з англійської цих норм, які тось були розроблені в World Federation of Advertising в Брюсселі. Вони там були імплементовані майже по всій Європі. Майже по всій Європі вони в тій чи іншій мірі там як діють, так і порушуються. Але ну такі норми, в всякому разі, якась така от рамочна там угода, вона є. І всі її, на мій погляд, мають користуватися, мали би користуватися і не користуються. Тому от з точки зору цих там, як би, норм, правил, звісно, саморегулювання, звісно, що це не там державна якась тось, як би, там норма. Проведений тендер, наскільки мені відомо, ще раз, дисклеймер, я не бачив всіх там документів, але от там те, що я чув в сіті, в тому числі в мережі, там, в тому числі від самого клієнта, все, що можна було порушити, було порушено. Тобто, якби учасники були там не в рівних умовах, ніхто не знав точний перелік учасників самого тендеру. Тендер був безкоштовний. Я не знаю, там, чи ми ще очікуємо, чи підписували вони якісь бумаги, NDA там, і так далі. Але ну, от, якби, те, що вже там відомо, в тому числі, ще раз кажу, від самого клієнта, воно було порушено. А комунікація з учасниками тендеру була організована геть непрофесіонально. Тому, ну, то есть, как бы, я не є адвокатом ні Мітньової, ні МХП, але, ну, то есть, как бы, то, що, то есть, как бы, тільки те, що бачиться вже, ну, то есть, как бы, тендер був проведений з усіма можливими порушеннями. І це, ну, как бы, там очевидно. І третя тема, ми її вже тось, как би, в той чи іншій мірі там как би, торкнулись, це тось, как би, крадіжка рекламної ідеї там, і так далі. І ще раз кажу, це дуже така болюча тема, і вона там не тільки на фестивалях, там, як там обсуждається, ну, тось, как би, дискутується, там, скажімо, ця тема. Але тось, чи є там завжди крадіжка як таковою, і мій досвід, в тому числі не тільки як керівника, і не стільки як керівника Всеукраїнської рекламної коаліції, там директора, а як і члена тось, як би, журі, і ну, тось, як би, там, людина, яка вже там досить довго. Не стільки, скільки Байден в політиці, але тось, якби, ще в мене там деменції нема поки. І ну, дуже багато випадків я бачив саме от під гаслом там, загальним, чи можна там, як, там під таким назвою ідеї, вітають у повітрі. Так, це так. Ну, от, як би це там не банально було, то ну, так, і так відбувається. Я ну, від Іри Мітньової побачив про ну, там, цей випадок ще там на початку вересня вона зі мною зв'язалась. Я тоді ж сразу їй відповів, це було 6 вересня, я відповів, що як би третє ідея з вашою, тось, як би, там, тендерною пропозицією дуже схожа, але ну, вона не здалась для мене такою ж там, ну, там фреш, щоб можна було казати, що її там скомуніздили. Що це може бути, ну, тось, як би, знаєте, як так, так і ні, я не знаю. Ще раз кажу, вже не знаю, там втретє, що ми ще очікуємо там якісь тось, там підтверджень там документів, але вона, ну, для мене ну, такою на поверхні.
І я зараз не те, що потім там в на Фейсбуці, там громада там обсуждала і там і приводила там приклади. Там п'ятий сезон, сідьмая серія Медмена, те ж саме. Ні, то вона і без Медмена. Ну, якийсь тось продукт споживається там з давніх часів і там проходить, і зараз от, у сучасності він теж там споживається. І що таке? Тось, як би, пиво львівське, тось, як би, стародавніх часів, там, вони там пили, потім і от, як би, зараз пивовари роблять, і люди п'ють. І ще, ну, як би, я навіть не хочу там згадувати, скільки оцих от було рекламних кампаній, які були построєні на ті самі ідеї. І, ну, в мене, тось, як би, коли я вже там згадав про Джоеля Бобба, то я вам зараз покажу, от є три ялинки із пива зіставлених. Там в 2007 році була одна ялинка там для одного пива, в 2020 році друга ялинка з другого пива, і в 2023 році там третя ялинка із пива там составлена. От ви можете зараз їх там бачити. І що? І от вони там послідовно, там Хайнекен вкрав у Гролша, потім там ще пиво там, яке там було, там вкрала у Хайнекен. Та ні, просто, ну, як би в ідеї, що можна пиво там так, там, я не знаю, там розставити бутилки, щоб була якась там новорічна ялинка, ну вона така на поверхні. Є менш навіть ідеї такі там поверхневі. Це там, наприклад, сансет, як там, закат сонця, який тось там в 2017 році, 7 років тому, вийшла, ну, досить відома компанія для Кока-Коли. І ви можете зараз там побачити її. І в цьому році сансет для пива Корона в Каннах бере бронзу. Подивіться, наскільки сансет від Кока-Коли відрізняється від сансета від пива Корона з отриманою бронзу на Каннському фестивалі реклами, здається мені, там в конкурсі Out of Home. На мій погляд, це абсолютно така сама ідея, і тим не менш, вона для мене теж неочевидно вкрадена, тому що, ну, вона теж, я можу припустити, що і там креатори, вони тось, як би, там вдохновлялись, чи як, ну, таким самим. А що, якщо? Тому, ну, тось, як би, тут потрібно до цього, ну, підходити там дуже-дуже обережно. І взагалі така тема, як хтось у кого щось вкрав, там з точки зору ідей, а наразі ми маємо, ну, і приклади, що я привів, це вже реалізовані там рекламні кампанії. Вони там, як би, дуже, ну, тось, як би, скажімо так, зараз не модно казати, ні, там однозначно, але, ну, скажімо, там спірні. І я би поберігся там, як би, когось в чомусь там звинувачувати. Є, хоча, я зараз тут скажу, що тось, коли в 2008 році, це скільки там, 16 років тому, компанія LG зробила ролик, коли там на платформі купа різних девайсів потім пресується, і замість величезної кількості техніки ми маємо один там, я вже не пам'ятаю, смартфон, який. І коли в цьому році новий iPad, компанія Apple
презентує абсолютно з такою самою не тільки ідеєю, а вже і майже там реалізацією, то в мене є сумніви, що в даному випадку є таке співпадіння. Але це, ну, дуже наворочена така, як би, там штука. Хоча, знов-таки, компанія Apple, ну, точно могла собі дозволити не комуніздіти, не кримздіти. От, тому, ну, тось, як би, я за те, щоб там всі дорослішали, всі більш професійно відносились до своїх обов'язків, і я зараз маю перш за все на увазі, як би, тендери. Я знаю, що МХП, вони мені так казали, дуже переживає саме про свої порушення тендерів, вони їх визнають. І навіть, ну, у всякому разі мені казали, що вони відмовляються без безкоштовних тендерів креативних. І це вау, тому що це вже там, як би, якась перемога. А якщо б не було безкоштовного креативного тендеру, то більша частина всіх питань була б знята. Всі учасники тендера підписали б, вони б користувалися там нашим цими там рекомендаціями, керівництвом по проведенню тендерів, підписали б NDA, всі б там одночасно презентувались, всі б знали, що серед учасників присутня там in-house агенція, хто, ну, як би, там цінить свій час, він би не став там приймати участь чи ще щось, ну і так далі. Тому, ну, тось, як би, на мій погляд, там вихід є, і я дуже вдячний і Мітньова, і я б не странно це якось, як би, звучить зараз МХП, тому що вони якось, як би, там черговий раз, там надцятий раз приковали увагу до цих моментів етичних норм проведення тендерів, і вся спільнота з різної точки розуміння ситуації зараз їсть попкорн, а що воно таке буде. Ну, я не знаю, що воно таке буде там далі, але ще раз кажу, на мій погляд, поки що, то, що бачиться, тендер гівно, крадіжки як таковою доказати, чи, ну я, ну, не бачу, щоб воно там було там вкрадено, аж вкрадено. Ну і що там далі? Як там буде, там, я знаю, там мене там Мітньова тегнула, що якась там модерація, все, я не зовсім розумію, що там за модерація. Ну, там, раді Бога. Сподіваюсь, що все на благо. І Мітньова, Ван Догу, і МХП, а головне для української рекламної спільноти. Так переможемо. Всім дякую. До побачення.